друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Омельченка скоротили з посади. Він займався процесом, заявив Омельченку у коментарях для РБК «Україна» та «Укрінформа». Омельченко вважає, що це не скорочення, а позбавлення його посади. Прокурор розповів, що 3 липня його ознайомили з наказом про скорочення посади начальника першого відділу. Водночас, з його слів, у САП утворили нову посаду, яка не передбачена законом. Йдеться про посаду начальника першого відділу, заступника начальника управління підтримки публічного обвинувачення та представництва в суді САП. Омельченко каже, що розпорядження про скорочення з'явилося після того, як він погодив запит детектива НАБУ щодо відправлення телефону колишнього голови Верховного суду до Польщі для зняття з нього необхідної інформації. Очевидно, там знаходилася інформація про вище керівництво, в тому числі кадри з Офісу президента, які дуже не хотіли бути викриті. Невже там був телефон Єрмака? Відчувається слід Татарова, якого призначив Єрмак, пишуть телеграм-канали, наближені до опозиції. Жодних нарікань за 23 роки моєї роботи не було, в тому числі за 7,5 років роботи у САП. Крім того, наприкінці року проводяться оцінки прокурорів. Я та мої прокурори отримали найвищу оцінку – позитивну, додав він. Прес-служба САП у коментарі РБК «Україна» зазначила, що скорочення посади, яку обіймав Омельченко, готувалося задовго і не пов'язане із справами, якими він керував. У відомстві додають, що Омельченко залишився прокурором та має право залишатися на відповідній посаді у САП. При цьому, згідно за наказом Офісу генерального прокурора, від 10 липня у переліку прокурорів, які можуть вести процесуальне керівництво справами у судах, прізвища Омельченка немає, зазначає видання. Крім цього, Омельченко звернувся до Ради прокурорів з проханням дати оцінку відповідним діям. Заява є у розпорядженні журналістів РБК «Україна». Там йдеться про те, що 20 червня Омельченко погодив детективу НАБУ запит на міжнародну правову допомогу до Міністерства юстиції Польщі, яка дозволить зробити копію розміщеної в телефоні Князєва інформації. 21 червня Омельченко повідомили, що голова САП Олександр Клименко цікавився місцем перебування телефону. Прокурор зайшов до Клименка і повідомив, що в НАБУ телефону немає і де він наразі перебуває, йому невідомо. Далі йдеться в заяві, Клименко почав кричати та дорікати, що прокурор не мав права залучати фахівців із Польщі справою про хабар екс-голові Верховного суду Всеволоду Князєву. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!